І сьогодні вкотре покотилася Україною хвиля протестів аграріїв проти відкриття ринку землі. Фермери та селяни перекривали головні траси країни. Що говорили, дивіться далі. На Запоріжжі аграрії перекрили Харківську трасу. Більше сотні людей щопівгодини рухались пішохідним переходом, пропускаючи лише автобуси та карети швидкої. Тим, хто чекав у заторах, роздавали інформаційні листівки. Щоб наша власть услышала. Так, а вона услышала. Ви думаєте, в Києві я нічого, що то вас услышать? Ну, ми будемо надіятися. Поки що учасники акції впевнені, їхніх вимог не чують. На жаль, у нас є поки що один закон, проголосований законопроект 2178-10, да, і інших документів ми не бачимо. Є 4 тисячі поправок, які враховуються, не враховуються, на жаль. Дуже швидко все приймається, це ми бачимо на комітетах. І поки що інших документів ми не бачимо. Фермери переконані, нова земельна реформа знищить економіку на селі. Якщо починати ринок, це з малого кількості виставлення землі на продажу. Наприклад, 100 гектар в одні руки. Мелкі фермери, у них немає доступу до дешевим кредитам. Тому не можна одразу відкривати ринок, і навіть 10 тисяч, які на сьогоднішній день, вроде би, як вчора була там, президент сказав 10 тисяч, це багато. Це допомога агрохолдингам, які, в принципі, уничтожать мелкий і середній бізнес. Якщо до цього запорізькі фермери блокували рух на кілька годин, то сьогодні їхня акція тривала до вечора. После того, как наведем порядок в стране, увидим, что экономика уже не стагнирует, а развивается, можно идти вперед большими шагами. Тогда можно открывать и свободный рынок, но государственную землю на все века сказать «нет» по продаже. Это не государство, у которого нет своего банка земли. На акцию протесту аграрии готовы выйти и завтра и обещают блокировать рух одразу на кількох ділянках Харьковской трассы. На Рівненщині близько 100 фермерів перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп поблизу села Федорівка. Утім, ще 15 хвилин пропускали автівки. Мітингарі кажуть, змушені вдатися до радикальних дій, оскільки бояться, що землю скуплять олігархи. Теперішня модель, вона взагалі на фермера не націлена. Ну взагалі, це не націлене на тих людей простих. Це націлене для людей, які конкретно мають гроші, і вони зацікавлені в капіталі. А земля – це унікальний капітал. Ми тут не потрібні. Потрібна наша земля. Учорашнє засідання аграрного комітету неабияк обурило фермерів. Мовляв, попри акції протесту, влада й надалі просуває невигідну модель земельного ринку. На їхню думку, реформу необхідно проводити поетапно. Це фізичні особи. Спочатку відкривається ринок землі, мають право купувати фізичні особи, 500 гектарів землі. Тоді має бути перехідний період, тоді можуть купувати вже юридичні особи. Це 5 тисяч гектарів в одне підприємство. Фермери вивели на акцію і свою сільгосптехніку. Кажуть, готові їхати на тракторах до столиці, аби землю не розпродали. Це може бути просто спекуляція на землі. Да? От чогось в багатьох державах Європи є обмеження, що землю може купувати той, хто дійсно там працює на ній, там проживає в певній місцевості. Ну давайте відверто, людина, яка володіє там 100 тисячами гектарів землі і живе за кордоном. Йому буде цікаво, що буде відбуватися в Гощанському районі. Найважливішу магістраль на півдні, трасу Київ-Одеса, перекрили аграрії Одещини. Близько 3 годин вони блокували рух, лише іноді пропускали автівки. Протестувальники обурені тим, яким чином у профільному комітеті Верховної Ради розглядається законопроект про відкриття ринку землі. Фермери кажуть, це відбувається в горизвісному турборежимі. Влада масово ігнорує поправки, які пропонує громадськість. Тільки б швидше затвердити документ. Ще не дійшли до тої правки, а вже там написано відхилено, вже відхилено. Як це так? По якому? Що це за демократія? Це не демократія, це узурпація влади. Ми не це ждали від цієї влади, ми ждали від неї народовладдя, як він і казав Зеленський. Але ж бачите, чи він не понімає, чи він не слухає народ. Селяни кажуть, уже готуються безстроково перекривати дороги по всій країні. Сергій Бордюжа, Сніжана Сидорук, Андрій Анастасов, подробиці телеканал «Інтер».